Вантаж до розгромленої Авдіївки. Теплі речі, харчі і предмети першої необхідності зібрала золотоноша. А Черкащина – два дні у жалобі за загиблими земляками. На контракт. Незабаром зброю до рук візьмуть 300 черкащан. Перші добровольці вже відправились у навчальні центри. Замість героя Товця знов увічнений більшовик. У Катеринополі вже декомунізовані вулиці повернули стару назву. Без черг і марної витрати часу, як Мін'юст змінює стереотипи роботи органів держвлади. В ефірі «ЧСН постфактум» – ключові факти теми останніх 7 днів. У середу на Майдані Незалежності в Києві попрощалися із 7 загиблими у промзоні Авдіївки українськими військовими. Серед них атовці з Черкащини – Андрій Козило, Дмитро Оверченко та Віталій Шамрай. Бійці 72-ї механізованої бригади загинули на сході від осколкових поранень. Провести їх в останню путь прийшли тисячі українців. На Черкащині 1 та 2 лютого були днями жалоби за загиблими. На жаль, сьогодні ми зібралися з такого приводу, який розриває наше серце. Всі ми знаємо Андрія. Він тоді прийшов молодесеньким лейтенантом в нашу бригаду. І такий скромний, веселий хлопчина, дуже гарний, дуже привітний. І знаєте, якби мені тоді сказали, що він буде таким гарним командиром, я би, мабуть, не повірила. Але вже дуже скоро він проявив себе як талановитий командир, як гарний організатор, як чудова людина, чудовий товариш. Світ нації вимушений виїжджати сьогодні в останній путь. Повинні при цьому все ж таки розуміти, що це герої не вмирають. Вмирають вороги, але все одно на душі біль, мені як жінці, матері, особливо боляче. Тому що це молоді хлопці, деякі з них були попереду все життя, і я таки маю надію, що вони на небесах будуть продовжувати охороняти нас, наших дітей. Золотоноша зібрала допомогу жителям Авдіївки. Теплі речі, ковдри, одноразовий посуд, продукти та питну воду. Містяни несуть до пунктів збору. Перший вантаж із необхідною провізією до міста, яке кілька днів поспіль випалюють вогнем російські гради, вирушив надвечір у середу. Олексій Дроб'язко сортує речі. Набір класичний. Ковдри, свічки, сірники, продукти. Що там хлопці нагрузили? Это сейчас одеяло, кава, чай. Ще 2 роки тому він з родиною жив в Авдіївці. З початком бойових дій з дружиною та маленькими дітьми переїхав до Золотоноші. Через загострення боїв на Сході, в епіцентрі яких опинилась рідна Авдіївка, Олексій ініціював збір гуманітарної допомоги землякам. У мене зараз батько і двоюродні брати залишилися. Що вони зараз розказують? Яка там ситуація? 3 дні йдуть безперервні бої. 3 дні обстрілюють город. Перше, що вони говорять, про те, що навіть в період там, найбільшого накалу в 2015 році такого вони не слышали. Коли був аеропорт і так далі. Тобто такого вони не слышали ніколи. Дуже холодно. Вчора ночі було мінус 24. Нет світла. Інформацію про те, яких речей і продуктів найбільше потребують, жителі Авдіївки поширили через соцмережі. Для збору необхідного організували кілька пунктів. Один з них – у приміщенні Золотоніської міської ради. Лише за півдня золотоністі заполонили кімнату провіантом. Пані Світлана також вирішила допомогти. Групи з дітям, овсяну крупу, макароні вироби. Якщо можна, передайте. І передавайте найкращі побажання. Ми підтримуємо їх, хвилюємося за них. Україна єдина. У Золотоніській міській гімназії номер 4 свій пункт збору гуманітарки. Речі складають у шкільному коридорі. Консервація, олія, ковдри, теплі шкарпетки. Маленькі волонтери знають, чого найбільше потребують на Сході. Ми намагаємося зараз допомогти всіми силами. Збираємо речі, їжу для того, щоб їм допомогти. Сьогодні я принесла їжу, закатки, я принесла одяг. Я принесла крупи і 2 банки варення. Вони заберуть їх у Авдіївку, там, де розбомбили. Золотоністі кажуть, готові й прихистити евакуйованих жителів Авдіївки, допоки там не стабілізується ситуація.
Якщо так гостро стане питання, звичайно, ми готові. Ми готові пригостити як і дітей, і мамочок, і жителів, і всіх, хто попросить притулок. Кілька годин тому власним мікроавтобусом Олексій Дроб'язко вирушив з гуманітарним вантажем на схід. Найбільше йому хочеться побачити батька, який ні за яких обставин не хоче полишати неспокійну Авдіївку. Близько 300 черкащан планують набрати на службу за контрактом до Збройних сил України. Таке планове завдання стоїть перед Черкащиною у першому кварталі цього року. Перших 18 добровольців відправились в навчальні центри. Інструктаж майбутнім контрактникам провели на базі Черкаського об'єднаного міського військового комісаріату. Родина Каїрцевих до війни мала власний бізнес. З початком російської агресії Олексій пішов до лав Збройних сил України, двічі був у зоні АТО. Його дружина спочатку була волонтером, а нині теж служить. Коли почалася війна, я закрила своє підприємство, чоловік закрив своє, він пішов в армію служити, а я пішла волонтером. Повернувся додому після 6-ї хвилі демобілізації і зараз іде знову, тому що вважає, що хто, якщо не ми. Цьогоріч це перша хвиля кандидатів на контрактну службу, розповідає військовий психолог Валентина Чубенко-Савченко. Більшість чоловіків до навчальних центрів вирушить самостійно. Відтак інструктаж їм проводять чіткий та детальний. З військовим квитком попереджаю, будьте дуже обережні. Це не іграшка для дітей, це ваш основний документ. Зрозуміли? Щодо занесення записів військовий квиток, якщо у вас є якісь певні сумніви, що ваші кадровики вірно роблять чи невірно, ми завжди раді вас особисто проконсультувати. Вже в навчальних центрах з військовими підпишуть контракти про проходження служби та направлять до бойових частин, розповідає заступник військового комісара Олександр Шиш. Якщо військова частина виконує завдання безпосередньо у зоні антитерористичної операції, тоді і її бійці відправляться на фронт. Їдуть наші майбутні кандидати на контрактну службу в 4 навчальних центрах. Це в Дісну, в Миколаїв, в Старичі і в Житомир. Навчання буде відбуватися від підготовленості майбутнього кандидата на контрактну службу. Чи є він, має бойовий досвід, має участвував в антитерористичній операції і так далі, і так далі. Там дуже багато критеріїв, і саме безпосередньо у навчальному центрі визначається термін навчання іншого того чи іншого кандидата. Це особливо індивідуально. Торік Черкаський об'єднаний міський військовий комісаріат відправляв контрактників у навчальні центри двічі на місяць. У цьому році планують це робити щомісяця. Замість героя атовця – знову більшовик. Обранці Катеринопільської селищної ради проголосували за повернення однієї з вулиць старої назви – імені голови революційного комітету Почуборща. З такою ініціативою виступили мешканці вулиці, нещодавно переіменованої на честь односельця – айдарівця Руслана Бобурова. У порушення закону України про декомунізацію депутати сільради вдовольнили прохання громади. Активіст Майдану Руслан Бобуров воював в Айдарі з першого дня його створення. Був ризикованим та відчайдушним, згадує побратима Сергій Придеус. Завдяки роботі його зенітної установки вдалося утримувати плацдарм, від якого відійшли основні сили. Для поповнення Луганського морга предателів, які продали Україну. Він скільки спас життя, не тільки що він так захотів, а він ризикував своїм життям. Розумієте? Він вставав, брав ту ЗУшку, перший в бою, там, де Нацгвардія була ззаді, і тікали, і кидали її танки, як перша танкова бригада. Покинули танки, бехи, все. Ми ночі пробиралися, забирали ці танки, назад перетягували. Потім з генштаба до нас присилали людей і просили, поверніть танка, будь ласка. Він, будь ласка, поле боя, йдіть, забирайте ці танки. От Руслан Бабуров був одним із тих, кому було не байдуже, щоб ви жили так, як у Кінігсбергі. Ми з вами погоджуємося. Так. 54 мешканці вулиці Руслана Бобурова до самого атовця ставляться позитивно, запевняє активістка Ольга Кожушко. Втім, від звиклої назви відмовлятись не хочуть і звинувачують владців у замовчуванні інформації з перейменування вулиць. Читаємо, що наша вулиця перейменована обласною держадміністрацією, комісія там така є. Ми почали розбиратися, що таке, хто і куди. Оказується, наші члени комісії по перейменуванню при селищній раді ні з ким не совітувались, не поставили нас, не то, що не совітувались, не повідомили нас. В законі як пишеться? Громада, воля тих повинна обговорюватись.
Нас ніхто не повідомив. Відмовками та небажанням домовлятись називає цю ситуацію керівник громадської організації «Академія стратегічних досліджень» Сергій Пасічник. Як наслідок, рішення сільської ради може потягнути за собою відповідальність посадових осіб органів місцевого самоврядування через порушення закону України про декомунізацію. Якщо, наприклад, місцева рада приймає рішення про те, щоб повернути назву, яка включає в себе там або якесь поняття там радянське, наприклад, або прізвище якогось радянського діяча, яке підпадає під вимогу закону про декомунізацію, то таким чином вони фактично порушують закон. Жодних законів не порушували, запевняє секретар селищної ради Наталія Цехмістренко. Прислухались до людей і депутати. Більшістю голосів звернення селян вдовольнили. Ми не мали права не розглянути звернення жителів. Секретар селищної ради не уповноважений відповідати за всю роботу селищної ради. Втім, вихід ситуації таки був, стверджує депутатка Тернопільської районної ради Володимир Клиценко. Адже сільський голова має достатньо повноважень, аби скасувати абсурдне, а тим більше протизаконне рішення. Якщо ви повернули комуністичну назву, це суперечить закону України про декомунізацію. Сільський селищний голова, якщо на те його воля, він має право підписати дане рішення селищної ради. Якщо він не підписує, тоді депутати можуть знову зібратися і двома третинами голосів або підтвердити вето, скасувати або не скасувати вето. Допоки півсотні активістів вимагають реінкарнації пам'яті комуніста-революціонера Печиборща, друзі та побратими айдарівця Руслана Бобурова знову збираються на його могилі, аби вшанувати катернопільчанина, який поклав своє життя за батьківщину. Без черги марної витрати часу. Зареєструвати бізнес будь-де на території України, а нерухоме майно на території області. Отримати безкоштовну правову консультацію та офіційні відповіді на низку електронних запитів просто за своїм комп'ютером. Мін'юст змінює стереотипи роботи органів держвлади. Від самого народження і впродовж всього життя людина так чи інакше отримує від цього відомства багато послуг. Як вони змінилися завдяки реформам і впровадженню пілотних проєктів, дивіться в наступному матеріалі. Шановні батьки, ми вас урочисто вітаємо з державною реєстрацією народження вашої дитини. Будь ласка, свідоцтво про народження, документ вашої дитини. Ось так українці отримують свій перший в житті документ. Ще кілька років тому до РАЦУ довелося пити вже після виписки. І, боронь Боже, прогавити визначений законом місяць. Заплатиш невеликий, але штраф. Батьки задоволені, адже тепер ця процедура не потребує зайвих клопотів. Всі необхідні дані представники юстиції беруть у пологовому будинку. Звичайно, подобається, дуже зручно, все на місці, тобто нікуди потім йти не потрібно. І ще дуже зручно тим, що деяким мамам немає, як дитину з ким залишити. Тобто все ідеально придумано, продумано. Мені дуже подобається. Вперше у Черкасах головний документ дитини до повноліття так вручили батькам 15 жовтня 2015 року, ще в рамках реалізації пілотного проєкту, каже представник Придніпровського райвідділу РАЦ. І тоді це вже звичайна практика. Зокрема, торік безпосередньо у пологових будинках отримано 2200 свідоцтв про народження. Переваги дуже значні. По-перше, ця послуга надається для зручності батьків швидко і, головне, безкоштовно. Такі новації Мін'юсту українці сприймають і вітають. Відтак, окрилені схвальною оцінкою, реформатори і надалі вдосконалюють свою роботу. Зокрема, нещодавно впроваджений новий електронний сервіс з видачі апостиля у відділах РАЦ. Умови прості – паспорт і 51 гривня держмита за надані послуги. Мінімум документів і вашого часу. Я прийшла вчора буквально к обіду в ЗАГС, обратилась к спеціалісту. Вот, мы оформили документы, минут 15-20 заявления в Министерство юстиции, при этом дали мой номер телефона, вот, и буквально вот сегодня мне позвонили, и я пришла, получила документы с апостилем. Очень удобно и хорошо. Ця нова послуга вже користується популярністю. В області видано більше 2500 документів за апостилем. Зокрема, у Черкаському міськвідділі РАЦ – понад 500. Заступник начальника головного теруправління юстиції Нонна Корч відзначає, 2016-й був загалом позитивний у ході реформи Мін'юсту.
Багато новел і змін сталися в сфері реєстрації актів цивільного стану. На сьогоднішній день можна подати заяву в сфері реєстрації актів цивільного стану, користуючись мережею інтернет, не відвідуючи відділи ДРАЦ. Можна подати заяви, записатися на прийом, отримати консультацію. Дана послуга отримується через веб-портал в сфері державної реєстрації, який знаходиться на сайті Міністерства юстиції. Є заготовки і на перспективу, зокрема сервіс «Шлюб за добу», який у Черкасах до особливого розпорядження Мін'юсту поки що не діє. Ділиться планами, но на кош. Наголошує, усі новації, неважливо, що це – реєстрації нерухомості чи бізнесу або актів цивільного стану – спрямовані на наближення адмінпослуг до громадян. Перші батли роботів. 10 команд і сотні школярів Черкащини зійшлися у поєдинку з робототехніки. Українська музика, інтелектуальні лекції та хендмейд. В Черкасах відгримів перший зимовий гайдафест. Іскра фантазії і картонна коробка – все, що потрібно для готелю «Пташок». Його створив черкаський винахідник, і пернаті квартиранти не забарилися. Інформаційний підсумок тижня у програмі ЧСН «Постфактум». Ще кілька фактів життя регіону у цьому дайджесті. Світлини, щити, шини, каски, пошматовані прапори в обласному художньому музеї нагадали черкасцям про події трирічної давнини. Соціально-мистецький проєкт «За волю, за кращу долю» об'єднав фотороботи, відеодесьє кривавої хроніки, інсталяції подій на Майдані, художні роботи. На фотоколажі – герої Небесної сотні, шестеро з яких – це наші відважні земляки. За ними провели молебень, а вже потім урочисто відкрили виставку. Від початку до кінця перебував у Києві на Майдані черкаський журналіст Степан Вінярський. А ось коли вже почали стріляти травматичними кулями, тоді це вже було дуже небезпечно, тому що, в принципі, я на моїх очах я бачив, як людям око вибивали, як людям голову розривали. Ось, і це вже було дуже небезпечно, треба було якось оберігатися і остаратися. І коли Беркут бував, проривав барикаду на вулиці Грушевську, довелося тікати разом з усіма, тікати, притом так тікати, щоб не догнали, бо іначе били нещадно били. Соціально-мистецьким проєктом «За волю, за кращу долю» третя річниця Майдану розпочали цикл заходів, присвячених історії Української революції 17-21 років минулого століття у боротьбі за державність та свободу. У Черкасах відбувся регіональний турнір First Lego League. Вперше сотні школярів з Черкащини із 10 команд зійшлися в поєдинку з робототехніки. Використовуючи спеціальні набори Лего, вони мали завдання спроєктувати та запрограмувати автономного робота, який на спеціальному полі мав довести свою першість. Батли роботів бачили і наші кореспонденти. Забрати акулу, переїхати дорогу, опустити шлагбаум, розвести їжу тваринам. І це лише кілька із 15 місій, які має виконати сконструйований робот. Володимиру з команди Robotronics азарту не позичати. Своїм роботом управляє вправно і впевнено. В нашій школі там нам зробили, виділили окрему кімнату, зробили дуже добрий ремонт, завезли набори і ми там займаємось. Контролює кожну дію запрограмованих завчасно роботів старший рефері у цій номінації Олександр Горілов. Каже, турнір хоч і проходить вперше, та рівень підготовки дітей достатньо високий. Что-то вытащить или перевести, взять аккуратно. И робот абсолютно самостоятельно, без помощи внешней или каких-то пультов управления, должен это делать, просто следуя по программе. Свої вміння учасники турніру демонстрували у змаганнях «Гра роботів», «Основні цінності», «Пліч-о-пліч із тваринами», «Слалом» та «Сумо». Міша! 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 Виштовхнути із поля суперника – завдання у номінації «Сумо». В таких батлах Михайло Ткаченко і Золотоноші – профі. Є два типи гри «Сумо», гри роботів. Коли автономно, коли ти ставиш програму і за допомогою цих датчиків, він сам виштовхує робота. Або дистанційно, ти скеруєш з планшета. Я на розі на старший суддя у номінації «Основні цінності». Має чималий досвід, адже вже вчетверте бере участь у First Lego League. Ми в першу чергу звертаємо на основні цінності, на ту базу, для чого створювалося FLL. Це те, настільки дружня команда, настільки вони веселі, наскільки у них є дух дружнього змагання. І, як каже First Lego League, cooperation.
Два роки тому в школах області розпочали впроваджувати пілотний проєкт із робототехніки. На сьогодні коштом обласного та місцевих бюджетів вже створено 10 таких інноваційних класів. Що, на вашу думку, потрібно робити для розвитку таких програм? В першу чергу необхідно, щоб в кожній школі обов'язково був такий комплект «Лего», починаючи з першого класу і по 11 клас. І нам необхідно сьогодні залучати молодь, тому що технології розвиваються. Все, що в світі відбувається, повинно бути у нас тут в Черкасах, в нашій області. Всеукраїнський чемпіонат First Lego League відбудеться вже у березні. Черкащину на ньому представлятимуть 5 команд. Українська музика, інтелектуальні лекції та хендмейд-ярмарка. У Черкасах вихідними відгримів перший зимовий арт-фестиваль «Гайда». Він зібрав майже 500 гостей. Захід відбувся у колишньому кінотеатрі «Салют». Як минув фестивальний день, бачили наші кореспонденти. На годиннику 14, а зал для кіноперегляді вже повний. Люди сидять навіть на сходах. Серед найбільш очікуваних гостей – відомий гумористичний блогер Майкл Щур, одеський гурт «Колір» та письменник Олександр Ірванець. Насправді в Україні дуже мало заходів такого формату, а в Черкасах такий от заходів взагалі не представлений. Тобто фестиваль, в якому зібрані музика, література і лекції. Тобто один день, але дуже багато спікерів, багато музичних виступів, і кожен охочий може знайти для себе щось унікальне, щось нове, або ж послухати вже те, що він знає. Антона на фестиваль запросили друзі. Хлопець уперше відвідав такий захід. Від побаченого у захваті, каже, отримати такий заряд позитиву навіть не очікував. Це зближує людей, тобто можна якось розвиватися, чогось вчитися в інших, відпочивати. Попри прохолоду у кінотеатрі «Салют», гостей фестивалю якісним українським саундом зігрівав гурт «Колір». Присутні залюбки підспівували. Учасники гурту кажуть, хочуть ще раз неодмінно завітати до Черкас. Ми хочемо приїхати восени. У нас буде тур по Україні, ми будемо вибирати міста, в які ми поїдемо, там, де ми більше всього збираємо люд. І, можливо, Черкаси увійдуть в цей тур. На фестивалі частують не лише піснями, але й смаколиками власного виробництва. Також до уваги відвідувачів представлені різноманітні хендмейд-вироби, мило, іграшки, прикраси та сувеніри з національною символікою. Кожна людина цікавить конкретно щось, тому що на кожну людину кожен свій смак і кожному подобаються різні речі. Тому когось цікавить магнітики, когось цікавить прикраси, когось цікавить якісь там як просто поробки. Нагадаємо, це вже друга спроба організаторів фестивалю урізноманітнити культурне життя Черкас. Літній гайдафест відшумів торік у липні. Черкаський винахідник створив пункт обігріву для пташок. Конструкцію виготовляв із підручних матеріалів самостійно і розмістив на власному подвір'ї. Першим гостем його пташиного готелю став снігур, який був ледве живий через холод та голод. А вслід за ним з'явилися і інші квартиранти. Картонна коробка, всередині банка з-під консерви, а в ній звичайний патрон із лампочкою, приварений до труби. Така проста конструкція пункту обігріву для пташок. Лишається тільки під'єднати її до електромережі. Автор ноу-хау Андрій Рубан не має орнітологічної чи слюсарної освіти. Каже, такий виріб може зробити кожен. Тобі це стоїть 10 хвилин часу, старий кусок труби з привареним фланзом, старий патрон з лампочкою удлинителем, вот, немножко мозгов, немножко скотча, картонна коробка. І п'ятизірковий готель для пташок готовий. На вулиці мінус 15, а всередині 0 градусів. Андрій Рубан не шкодує зерна для своїх гостей. Його насипає в обігрівальню та кілька годівниць. Першим його клієнтом став снігур. Он был совершенно жалкий, совершенно несчастный, сил у него не было. Какое-то время ему было тяжко, вот, несколько дней. Потом он отъелся, потом он отогрелся. И теперь он прилетает каждое утро, обленился зараза настолько, что уже нигде не ходит. Вот, прилетает на обед, на завтрак и на ужин. Своїм досвідом залюбки ділиться з юним поколінням. Сьогодні показує, як зігріти та нагодувати пташок третьокласникам. Дітвора завзято переймає безцінний досвід. Мені найбільше сподобалося, коли нам показували дуже цікаву кормушку для синичок. Вона дуже тепла і там можна дуже багато корму положити.
вони зимою можуть померти, тому що їм хочеться їсти і їм дуже холодно. Тому кормушки їм допомагають. Від пташок може залежати урожай. Якщо за ними не доглядати, то весь урожай може загинути. Для школярів Андрій Рубан удосконалив свій винахід. Його майстер-клас візьмуть за основу вчителі на уроках трудового навчання. Я думаю, що це дуже актуально і це потрібно робити, тому що пташки наші не тільки від голоду помирають, а ще й від холоду. Тому якщо у батьків і в дітей є таке бажання, є можливість, то я думаю, що це потрібно робити для того, щоб зберігати життя нашим любим пернатим друзям. Андрій планує вдосконалити технологію та готовий навчити кожного, хто захоче бути рятівником для пернатих. Ось такі головні теми тижня, що минає. Наступний випуск інформаційного дайджесту «Часом постфактум» дивіться о цій порі рівно за 7 днів. До зустрічі!